Цього разу на святковий захід прийшли діти віком від 5 до 10 років. Окрім вимушених переселенців, були запрошені і сім'ї зі складними життєвими обставинами. Для організації сьогоднішньої дитячої програми зголосилася студія «Шарабан». Вони вже мають певний досвід, і сьогодні ми разом з ними робимо гарне чудове свято для маленьких наших гостей нашого міста. Сьогоднішнє свято організовано на волонтерських засадах, тобто ні за організацію, ні за звук, ні за зал ми сьогодні жодної копійки не заплатили. Також сьогодні на дітей чекають солодкі подарунки, теж вони нам надані безкоштовно. Організатори мали на меті познайомити вимушених переселенців та кременчужан, які були присутні на святі. Діти і дорослі нам зізналися, вони вже знайшли нових друзів і знайомих завдяки цим заходам. Я тут знайшов собі нових друзів. Мені тут понравилось, що тут дуже красиво. Что тут хорошие друзья. Понравилось очень-очень. С мальчиком, его зовут Саша. Мне запомнилось про вот эту вот кастрюльку шевелить. Мы шли, потому что детям нужно счастье, детям нужно мирное небо, детям нужен праздник. Мы здесь общаемся, хотя бы уже знакомимся, и чисто случайно потом на улице встречаемся, мы уже разговариваем, спрашиваем, друг другу пытаемся чем-то помочь, кто чем. Ми друг друга не бросаємо. Малеча не тільки розважалася, але й знайомилася, вивчала англійську, співала і танцювала. Також до дітей завітала героїня чарівного світу смурфиків, що стало справжнім фурором для малюків. А наприкінці усі захоплено споглядали виставу з мильними бульбашками. Закликаю кременчужан долучатися до допомоги вимушеним переселенцям. Нагадаю, що Центр соціальних служб за адресою Радянська 15/4 збирає допомогу. Вона може бути будь-якого вигляду, речі, консервація, продукти харчування, засоби гігієни. Тому прошу вас не залишатися байдужими, робити гарну справу разом з нами.